Вітаю вас в ефірі першого про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Візовий режим з Росією слід запровадити якнайшвидше. Таку позицію висловив сьогодні секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов. Відповідна постанова у Верховній Раді підготовлена ще понад рік тому, проєкт цього документу. МЗС і Мін'юст твердять, що готові до запровадження віз з Росією технологічно і юридично. Справа за рішенням політичним. У студії про головне сьогодні Оксана Корчинська, народний депутат від радикальної партії Олега Ляшка і один із авторів вище згаданої постанови про припинення безвізових поїздок між Україною та Росією, та Олег Волошин, експерт-міжнародник. І скайпом на прямому зв'язку із студією Олександр Хара, експерт із безпекової політики фонду «Майдан закордонних справ». Вітаю вас. Доброго дня. Сьогоднішня заява Олександра Турчинова про необхідність запровадження візового режиму із Росією пролунала наступного дня після 20-ї річниці підписання великого договору між Україною і Росією. Нагадаю, що цей документ зветься «Договір про дружбу, співробітництво та партнерство між двома країнами». Він підтверджує непорушність кордонів. 20 років минуло, немає ні дружби, ні співробітництва, ні партнерства, і кордони, на жаль, так само 3 роки, як уже порушені. Я вас запитаю, а чому ми зараз за візи беремося? Чому, наприклад, оцей законопроект, який цей договір, зараз не брати в роботу, не розбиратися із цим, пані Оксано? У нас, якщо ви помітили, за останні 3 роки ми завжди запізнюємося. Завжди. Причому запізнюємося, на жаль, мінімально на 1-1.5 роки. У нас 14 місяців тому було і законопроект, і постанова. Один про те, що ми вимагали якраз розриву дипломатичних стосунків, і це не як дипломатичні стосунки і консульські, це різні стосунки, щоб ви розуміли, це різні конвенції. Дипломатичні стосунки рвуться з країною, коли перша є взагалі свідоцтво агресії. Коли є розрив дипломатичних стосунків, країна зразу підкреслює, що це міжнародний конфлікт. Не розривавши до сих пір дипломатичних стосунків з Росією, ми самі визнаємо фактично, що у нас внутрішній конфлікт для міжнародної дипломатії. Це нонсенс. В свій час комітет навіть підтримав спочатку, і потім пан Арієв почав відкликати цей голос. Це теж відбулося 14 місяців тому. Постанова, якраз про яку ви цитуєте, була підтримана тоді профільним комітетом. І 14 місяців у нас йшла, наші керманичі це використовують як певний шантаж. Тобто вони готові виносити в зал, потім БПП у нас заявила, що все ж таки в них не вистачає голосів. І це відбувається певний торг, тільки у мене питання, з ким? З ким? В Росії? Да, це в Росії. Тому що це, звичайно, в Росії. Та? Але з ким відбувається якась домовленість? У нас дійсно зараз з'явилась надія, тому що ми бачимо, що у нас наші так звані мінські угоди ні до чого не призводять. Ми ходимо 2 роки по колу, ми за цей час маємо біля 3 тисяч загинувших наших бійців і 10 тисяч наших поранених. І ні до чого не приходимо. Тому, звичайно, для того, щоб розірвати, спробувати хоча б якомусь місці цього кола, треба хоча б прийняти цю постанову. Дякую. Про візовий режим. Пане Олеже, я все-таки повернусь до великого договору. Чому дійсно ніхто не порушує питання про денонсацію цього документу, адже всі положення його фактично порушені? Ну, ні, важко сказати. Це треба дійсно представників влади запитувати, чому не денонсований цей договір. Насправді, розумієте, є логіка війни, логіка миру. І проблема влади в тому, що вона знаходиться у шпагаті між цими 2 логіками. В мене абсолютно немає прийняття логіки війни, але я, в принципі, її розумію. Тобто, всі логіці дійсно потрібно було розривати дипломатичні відносини, але насамперед потрібно було опиратися в Криму. А не тим самим людям, які сьогодні закликають до введення візового режиму, спочатку здавати Крим. В цій логіці ці дії зрозумілі. В логіці миру, до якої і спонукає більшість частини суспільства, яку обіцяв президент Порошенко, інакше він би просто не виграв. Будь-яка ескалація конфлікту є неконструктивною.
Завдання України – оборонятися і вимагати міжнародної спільноти вчинити тиск на Росію як справжнього агресора, як сторону, яка постійно допускає ескалацію в тій чи іншій формі. Від прямої військової агресії до цих рішень внутрішніх про визнання паспортів ДНР і ЛНР. Коли Україна робить щось симетричне або схоже, да, вводить блокаду Донбасу, наприклад, чи буде розривати дипломатичні відносини, це буде означати, що Україна готова до подальшої ескалації з Росії аж до нескінченної війни з нею. Цього не хочуть ані в Євросоюзі, ані в Сполучених Штатах. Ніхто не хоче, щоб Україна з Росією воювала до якогось переможного кінця, в який насправді мало хто вірить, що ми можемо дійсно перемогти Росію. Всі хочуть забезпечити мир, а це зовсім інша річ, ніж просто перемогти. Мир або капітуляцію. Насправді, відповідь на ваше питання достатньо проста. Немає політичної волі президента. От і все. Тому що на будь-який розрив у нас з вами тільки де-юре ми називаємося парламентсько-президентська республіка. Насправді, ми з вами президентська прем'єрська республіка. Роль парламента невисока, а якщо і роль є якихось парламентарів, це з десяток чоловік. Тому немає політичної волі. Немає політичної волі, тому що є свої у багатьох приватні інтереси, в тому числі і торгівельні. І тому, знаєте, у мене рік тому сміявся італійський сенат, коли я виступала перед сенатом, вони хотіли якраз проголосувати проти продовження санкцій, і мені прийшлось виступати їм, приводити аналоги. І я італійському сенату навела приклад, щоб вони уявили собі Венецію, де відбулись би, наприклад, якийсь ранок, вони піднялися і побачили людей в формі без ознак, зі зброєю, котрі їм би нагадали Венецію, що 100 років тому у них був генерал Радєцький, котрий був до... і Венеція належала до Австрії. І під дулами заставили їх проголосувати. А потім би цю саму Венецію, котру в них забрали у італійців, без сумніву, потім би весь світ сказали, ви її лишіть, звичайно, австрійцям, і вам будуть, і ми грозно будемо стучати і в камери робити у такі грозливі обличчя, вираз обличчя, як це роблять європейці, американці, надії на те, що вам повернуть. Ні. Нам без нашої волі ніхто нічого не поверне. Дякую. Олександр Хара, експерт міжнародник Майдан закордонних справ на скайп-зв'язку із студією. Давайте тепер по самій ідеї запровадження візового режиму з Росією поговоримо. Олександр Турчинов, секретар РНБО, пояснює це так, цитую, у нас буде відкритий в'їзд в Європу, і на Сході необхідно вибудувати кордон, що захистить цивілізацію від агресії Російської Федерації, від проникнення гібридних провокаційних технологій РФ на Захід, і саме Україна стане на шляху Росії, напевно, це наша історична місія. Пане Олександре, але все-таки без цієї патетики, яких цілей може досягти Україна, запровадивши візи із Росією? Ну, ви знаєте, давайте почнемо з того, що ми маємо дбати не про європейських наших партнерів по захід нашого кордону, а про власне Україну. І я абсолютно чітко погоджуюся з необхідністю обмеження, скажімо так, можливості Російської Федерації шкодити нашим інтересам і нашим громадянам. Що я маю на увазі? Перш за все, те, що Росія не є правовою демократичною державою, і наші громадяни, які пересікають кордон на схід, на північ, вони знаходяться в небезпеці. Давайте згадаємо щонайменш скандальну історію з вашим колегою паном Сущенком. Тобто будь-який привід може бути організований для того, щоб взяти в заручники нашого громадянина. І, власне, обмеження пересування – це є найголовніше захист наших громадян. Так, обмеження пересування, пане Олександре, росіян на територію України. Чи ми зразу думаємо, що Росія запровадить дзеркальні санкції, запровадить візову відповідь? Я думаю, так, це ми не можемо цього виключати, але я кажу не про візовий режим. Оскільки, скажімо, я в цілому підтримував цю ідею, окрім того, що давайте згадаємо, що відбулося в Криму. Після окупації Криму і анексії росіяни, ну точніше Кремль, фактично, як це було в середньовіччя, зробив всіх громадян України, які там знаходяться, автоматично громадянами Російської Федерації. Єдине, що хтось встиг скористатися таким ліберальним по російських мірках можливістю відмовитися від російського громадянства і залишитися в українському. Так от, власне, є небезпека введення візового режиму в тому, що російські спецслужби, звичайно, вони хотіли би, щоб в Криму жили виключно російські громадяни, то вони можуть використовувати цей візовий режим для того, щоб перевіряти, а чи є інше громадянство у цих людей, які проживають в Криму. Я кажу про добропорядних українців, які залишилися вірні в нашій державі. І це от єдине єдина перепона на шляху
скажімо так, от як я бачу позитиви в тих, які нам може візовий режим принести. І тому я думаю, що було б правильніше зробити не візовий режим, а особливий режим перетинання кордону, як з одного, так і в інший бік. Як тобто це більш відбувається... м'яка форма в порівнянні. Ні, навпаки, більш жорстка форма, як це відбувається з тимчасово окупованими територіями Луганської, Донецької областей. Тобто Служба безпеки України дає дозвіл або нашим громадянам на виїзд безпосередньо до Російської Федерації, або російським громадянам, які мають сюди приїхати. Таким чином ми просто робимо це жорсткіше, але з іншого боку не позбавляємо, точніше, не ставимо в небезпеку наших громадян, які проживають на території Криму. У нас фактично стан війни. Я абсолютно погоджуюся з попередніми заявами щодо того, що не оформлено правовий стан війни, не розірвано дипломатичні відносини і не зроблено низку інших важливих речей, правових і фактичних, для того, щоб адекватно реагувати на збройну агресію Російської Федерації. Пане Олександре, я все-таки хочу, щоб ви про позитиви сказали, запровадження візового режиму. Яких цілей Україна домагається? Тобто було сказано, не пам'ятаю, кимось із представників української влади, що потік провокаторів, якихось агентів в Україну може з візами зменшитися. Ви в це вірите, що візи якось можуть допомогти перестрахуватися від проникнення агентів на нашу територію? Безумовно, так ключова ідея ж візового режиму – те, що ми контролюємо не лише ми, а в принципі в світі, ми контролюємо власні кордони і є ті, кому ми просто відфільтровуємо тих небажаних осіб, яких ми не хочемо бачити в Україні. І тут безумовно буде позитив в тому, що українська держава матиме додатковий важіль впливу і фільтрацію ще не на нашому кордоні, а в наших консульствах і там, де є наші консульські представники. Тобто, звичайно, це позитивна річ. Але от я ж кажу, що ми маємо брати до уваги і негативну річ, єдина негативна річ по відношенню до наших співгромадян в Криму. Тобто я би пропонував взагалі спецрежим, не візовий режим, а спецрежим, який Почули. Був би ще більш жорсткий, аніж візовий. А це перетинається якась сьогодні якраз із ініціативою голови СБУ Василя Грицака про в'їзд росіян за допомогою біометричного паспорту на територію України? Ви знаєте, біометричний паспорт – це ж не означає, що ми даємо дозвіл на в'їзд. Тобто це просто документ, по якому можна переміщатися через кордон. Це не означає фільтрацію. А я кажу про, можливо, і біометричний паспорт для того, щоб дивитися, чи не підроблений він. Тобто довести до тих стандартів, які ми зробили в власній країні, для того, щоб отримати безвіз з європейською спільнотою. Можливо, і так. Але просто я не проти безвізу. Навпаки, вважаю, що певні кроки слід було зробити раніше. Я просто кажу про те, що може зробити більш жорстокий режим, аніж візовий. Дякую, почули вас. Залишайтесь на зв'язку. Мар'яна Беца, речник МЗС, говорить, що треба зважати на 3-4 мільйони українських заробітчан, які перебувають, працюють на території Росії. Чи не стане їм ще гірше, так, з умовами праці після запровадження візового режиму? А далі, Мар'яна Беца звертає увагу на те, що як діяти на території Криму, якщо Росія запровадить дзеркальні санкції, це все-таки наша територія, ми ж не будемо в'їжджати туди за візами. Пане Олеже, все-таки коментуйте переваги від візового режиму, хто виграє, хто програє, в чому Україна може... Мені важко це коментувати, тому що, вибачте, чую абсолютно нераціональні аргументи. От скажімо, зараз, слава Богу, він запрацює безвізовий режим з Європейським Союзом. Якщо хтось з громадян України вчинив злочин на території ЄС, чим там з якихось причин розглядається як людина, яка може встановити загрозу для європейської безпеки. Чи він буде просто допущений в Євросоюз? Звичайно, ні. Тому що рішення про допуск чи недопуск ухвалюють прикордонники. На сьогоднішній день прикордонники України зупиняють, наскільки мені відомо, сотні, а в цілому за рік там тисячі набираються російських громадян, до яких є тисячі інших причин претензій, які можуть становити потенційну загрозу. Чому ми вважаємо, що прикордонники, які пов'язані, це силова структура, вони менш компетентні в аналізі цих загроз, ніж наші дипломати, скажімо, якщо ми дійсно вже говоримо про повноцінну війну, то тоді нам не має бути там і дипломатів, які візи видають. Це, по-моєму, просто ідіотизм. А знаєте, є така штука, кожен законопроект за нашим законодавством вимагає економічного обґрунтування. Якщо ви знаєте, там є завжди такий розділ. Вплив даного законопроекту на бюджет України. Так ось, потрібно, щоб
автори ось подібних ініціатив спочатку надавали раціональну аргументацію. Пояснювати, це все війна, і ми повинні жити через це гірше. Нехай ці розумники вийдуть і простим людям на вулиці розповідять. Нехай вони родинам заробітчан це розкажуть, що в нас війна, і тому ви не повинні їхати заробляти в Росії. Тому що така класна у нас держава, вона створила тисячі робочих місць. Майдан закордонних справ особисто береться влаштувати тисячу українських заробітчан, які повернуться добровільно з Росії. От тоді це буде розмова. Як пан політолог прийшов на виборчу технологію зараз і веде себе як депутат, ми поміняємося з ним місцями. І ще раз я йому скажу, незалежність і честь країни не продається. От запам'ятайте, це на все життя. Народним депутатам завжди легше це все казати. Неможливо обрахувати. Це ви заробітчанам тепер зараз. Тепер ще раз. Зараз скажу вам. Я вам скажу. Поїжджайте в округи і скажіть. Зараз, от в людям в очі скажіть. Зараз які тоже будуть не сумніваєшся. Там в округа, де я працюю, в окопах, ви рідко буваєте. Тому в даному разі мій округ там. І ще раз скажу. В окопах дуже незручно бувати. Війна – це взагалі не дуже незручна, невигідна штука взагалі-то. І честь, і державність – це теж обрахувати неможливо. І тому я перепрошую, якщо вже мова йде про заробітчан, заробітчани наші уїжджали в Росії за 300-400 доларів. Наші Збройні Сили України офіційно солдату платять від 7 тисяч, тобто від 270 доларів. Будь ласка, повертайтеся. У нас в даному разі контракт, зараз нестача наших військ. Наших, до речі, не в зоні АТО, щоб ви розуміли, а нестача на великій Україні. У нас нестача зараз в Збройних Силах України 50% особового складу. 50%. Заробітна платня від 7 тисяч гривень. Не йде мова сьогодні, чому резервістів зараз взяли, да, котрі після військових кафедр. Не вистачає елементарно командирського складу. Їх ніхто не відправляє в зону АТО. Їх заміщують, їх відправляють на ППД, а якраз офіцери з ППД відправляють в зону АТО. У нас нестача особового складу. Ми будемо сама велика з вами армія. У нас є зараз матеріальний ресурс забезпечити людей достойну заробітну зарплату. Більш того, для цього не треба високоспеціалізована освіта. Для цього достатньо підписати контракт. У нас не вистачає санінструкторів. Ми вчимо стати санінструктором за 4 місяці, отримати рівень санінструктора. До речі, це перша ланка для того, щоб потім бути парамедиком в цивільній медицині. У нас зараз пропозицій для наших заробітчан більше, ніж потрібно. Було бажання. Все решта – це пояснення. Понятно. Добре. Ви мені поясніть, будь ласка. У мене так складається. От я почитав заяви представників різних відомств, що просто за от запровадження безвізового режиму перекладають відповідальність. МЗС каже, ну ми чекаємо політичного рішення, що уряд президента вирішить. Мін'юст каже, ми готові МЗС підставити плече. Антон Геращенко, ваш колега по парламенту, каже, а тут жодного законопроекту не потрібно, хай уряд працює, запроваджує, бере це на себе. Так для чого тоді збурювати громадську думку цієї ідеї, якщо її реалізувати неможливо? Зараз я вам скажу, що робить влада. Шановна влада. І я звертаюся в тому числі до колег. Якщо ви так далі будете грати в таку гру, тому що це симуляція, ви маєте це не дії реальні, це симуляція, це певна гра, дипломатична в тому числі, то ви дочекаєтесь того, що наші громадські активісти, як вони вам блокаду організували в Донецькій області, правильно зробили, вони організують блокаду вам на наших пропускних пунктах. І тоді ви знову чи не здогоняючи громадські активісти, слава Богу, після Революції Гідності ми громадське суспільство. Зараз нас залякати дуже важко. Якщо влада чекає ініціативи громадських активістів, вона отримує цю ініціативу громадських активістів. Тому що влада постійно перекладає свою відповідальність, потім вони звичайно, притискають, арештовують громадських активістів, а потім вони для того, щоб не збурити третій Майдан, наздоганяючи уже все ж таки і бачачи, що рівень терпіння і кипіння в суспільстві дуже високий, вони все ж таки роблять певні кроки з запізненням в рік-півтора. От в чому є в даному разі злочин. Коли ми запізнюємось, коли ми з вами до сих пір не маємо закону про окуповані території, і наші хлопці не вважаються військовополоненими. До сих пір. Коли нам кажуть, ви про особливий режим, котрий перетину, повірте, цю довідку купується за одну, вибачаєте, за півгодини ця довідка може бути оформлена. Це я вам кажу як людина, котра проїжджає блокпости і іноді навіть бачить інсунації місцеве населення, котре без довідки перейшло, без перепустки, перейшло на нашу територію, потім падають. А я, вибачаєте, на швидкій допомозі. І мені треба надати допомогу, і мені кажуть, а мені треба без перепустки проїхати в Константинівку. Тому це маса... Якщо є маса, така величезна дірка в кордоні з Росією, не контролює.
контрольовано, чи от сенс дійсно в запровадженні віз? Якщо є така дірка, через яку йдуть гумконвої, зброя, найманці? Це якраз задача репресивного апарату цього не дозволяти. Це поза законом. Візовий режим незручний. Бачите, вже виявляється не правоохоронна система, а репресивний апарат. Розумієте? Риторика абсолютно. Ми вже договоримо за сталінівської риторики абсолютно. Тому що за такі речі ідуть репресії. Шкода, що не тоді, коли правоохоронні, режиму, тоді, коли правоохоронні органи беруть участь в організації подібних схем. Це зрозуміло, коли правоохоронні органи є учасниками, а тоді, коли вони припиняють. І тому іншого виходу, ніж ввести у нас візовий режим з Росії, немає. Ну, я чую думки шановних дипломатів. Колишній міністр закордонних справ Володимир Огриско говорить, ну, якщо робити вже візи, то треба говорити далі. Тобто треба замислюватися про дипломатичні відносини, вихід із інших договорів з Росією, про вихід із СНД. Це розумію. Слухайте, треба в першу чергу зробити просту і відповідальну річ, якщо вже така пішла мова, якщо ця частина суспільства, ці політики вважають, що вони мають моральне право за всю країну вирішити. Потрібно оголосити війну. А в чому проблема? Сьогодні Україна з Росією не знаходиться в стані війни. Дуже просто. Оголосити війну, мобілізувати суспільство і дійсно воювати, а не тримати просто цю нескінченну стрілянину. Пан політолог має рацію. Не можна 3 роки називати війну АТО. І Донецька, Луганська область давно повинні бути, звичайно, військовий стан. Я вже не кажу про те, що було б варто і в країні. Це незручно, знову ж таки, але війна йде. І від того, що ми останні місяці все роблять наші канали для того, щоб не бачити, що війна йде, це погано. Пане Олеже, але все-таки, повертаючись до процедури, це легко чи важко дійсно запровадити візовий режим із Росії? Чи це просто рішення, яке можна там будь-якого дня запровадити? Знаєте, я скажу російською, дурне діло не хитре. Захочуть – зроблять. Знаєте, як вони роблять багато рішень, дуже специфічних, перейменовуючи проспект Ватутіна на Шухевича і все, що завгодно. Якщо людям дуже хочеться, можна… Це інша тема, пане Олеже. Звичайно, я маю проти людини, яка в нацистській формі воювала. Це інша тема, пане Олеже. Давайте так, декомунізація. Тоді, для чого от, з ватниками нас ставити в дискусію? Для чого з нациками мені ставити пункт? Це дискусія. Олег, я запитання поставив про процедуру. За пана Шухевича ви можете відповідати. Прикро в даному разі, що я не чоловік. Тому що за пана Романа Шухевича я би вдарила. От повірте. Це честь нації. Це честь нації. І тому... Я прошу дотримуватися норм поведінки в ефірі. І тому зараз про який візовий режим йде? Якщо от вам зразок, так? Коли Романа Шухевича... Це зразок, коли думка меншості суспільства нав'язується як єдина правильна. У мене, знаєте, сьогодні був... Це є меншість, їх відсотків 30 максимум. Тих, хто підтримує запровадження візового режиму. Мова йде навіть не про Бандеру, мова йде про конкретну людину, яка в звання Гаупмана на цій Вермахту прийшла у Львів 30 червня 1941 року. У нас тема все-таки візи. Олег, у нас тема все-таки візи. Якщо вам є висловитися зараз, що стосовно віз? Людина – українофоб. Зрозуміло. Українофоб, україномовний. В даному разі вивчення історії нам дуже важливо... кругозір наших громадян. Дуже важливо. Тому що людина зараз користується чутками і штампами, людина створеними... Людина користується знанням історії, вибачте. Створеними в Совєтському Союзі. Він користується тим, що створює. У нас є Олександр, який, напевно, не підтримує багато моїх інших питань. Я просто можу спитати, просто як людина, певна, яка знає історію. Чи був пан Шухевич Гаупманом німецької армії? Ми зараз говоримо не про це. Пане Олександре, будь ласка, все-таки повертаючись до теми, які, іще раз, все-таки, ви бачите плюси у запровадженні віз із Росії? Чи це буде достатньо? І на які небезпеки ми можемо наражатися якраз стосовно певних кроків Росії у відповідь? Да? Якщо сьогодні прес-секретар Путіна говорить про те, що насамперед це вдарить по пересічних громадянах. На що Пісков натякає? Олександр, чуєте мене? Олександр – щаслива людина. Олександре, він не чує, що є зв'язок із студією, тому що я в стані просто звідси піти. Пані Оксана, тоді питання, поки Олександр не чує нас, все-таки, от те, що сьогодні Пісков натякав. Там особливо, він на те ж саме, на наших
заробітчанах, котрі в Росії є, і що натякає, що буде дзеркальний крок, це логічний крок. Якщо ми вводимо візи, вони теж вводять візовий режим. І це, звичайно, погіршує виїзд і в'їзд на їх територію, без сумніву. І він говорить про наших заробітчан. І ще раз я повторюю, у нас зараз з вами проблем з робочими вакансіями немає. Ви сказали про зараз, ідею контрактного. Я вам казала, у нас від 7 тисяч офіційна заробітна платня солдата. Солдата. Офіційна. До речі, ця частина заробітчан, я бачив статистику, вона постійно зменшується. Ну, кожного року кількість людей, я знаю просто своїх знайомих, батьків, кумів, які працювали, повернулися вже зовсім в Україну. Не планують їхати. І це вірно. І це вірно. Країна, я ж кажу, здатна пережити ці часи для того, щоб перемогти в головному, зберегти свою державу. Нам не потрібна капітуляція. Про те, що говорить мій опонент з совєтськими поглядами і українофобськими, йому потрібна капітуляція. Він буде розраховувати, чи нам взагалі вигідно мати окрему державу, чи не вигідно. Це обрахувати неможливо. Нам капітуляція не потрібна. Тут ще нам потрібен мир виключно тільки після перемоги. Тут ще деякі експерти висловлювали занепокоєння, чи не вдариться по темі звільнення політв'язнів. Чи це ніяк не може позначити на позиції Кремля. Тобто, якщо ми уявляємо, що Кремль хоче торгуватися, так чи інакше, за долю країни... наших полонених. Минулому і в цьому році у нас кілька в світі країн розірвали дипломатичні стосунки. Знаєте, яким приводом було розриву дипломатичні стосунки? Якісь заяви політичних діячів. Не війна, не снаряди, котрі кожного дня підвозяться в кількості до, вибачаєте, ну, по нас стріляє кожного дня від 2 до 3 тисяч снарядів. І так уже 3 роки. Тобто по нас арсенал, 10-річний запас Білорусі випущений взагалі. А ми з вами зараз обраховуємо це якимись економічними незгодами або інтересами громадян України, котрі кажуть, а у нас там родичі, як депутати правлячої коаліції, нам незручно, ми не хочемо візовий режим, бо у нас родичі в Росії. Ну, вибачаєте? Про цей міністр юстиції говорив, як про якраз ризик запровадження візового режиму. При війні все незручно. Все незручно. Іде мова про виживання організму. Коли людина хворіє на онкологію, хіміотерапія дуже незручна, вона страшна. Але її роблять для того, щоб організм вижив. От те ж саме у нас зараз відбувається з вами. Якщо ми не зможемо захистити свою країну, мова йде про держави. Розумієте? Про життя особистості, як країни. Або ми раби будемо, або ми виживемо і залишимося вільною нацією. І я переконана, станемо одною з самих сильніших. Пане Ложе, все-таки, ну якщо от ви противник запровадження візового режиму, тобто якої нам політики, стратегії, тактики дій з Російською Федерацією зараз слід дотримуватися, на вашу думку? Президент Порошенко, ще раз кажу, при всьому тому, що очевидно з політичних міркувань, він заграє з носіями от таких поглядів, як шановна колега, я, слава Богу, не ваша колега, опонент. Ну, слава Богу, так. Да. Так ось, достатньо таких же колег в парламенті, ви маєте рацію. Так ось, скільки в одному він постійно повторює одну ключову річ. Мінські угоди, Мінські угоди, Мінські угоди, їм немає альтернативи. Тому що президент Порошенко, як головнокомандувач, як людина відповідальна, розуміє, що ці всі балачки про війну, ми хочемо війни, ми можемо її отримати. Кому дуже не зрозуміло, що це таке, нехай подивиться картинки з Алеппо. Знаєте, мене погрожувати не треба, я мати 2 поранених хлопців на війні. Так ви всьому суспільству поясніть, мати якщо... 2 поранених хлопців на війні. Це ваш вибір, розумієте? Але я про ваші пропозиції запитав. Моя пропозиція шукати миру, чого і прагне 90% українців. В який спосіб шукати миру? Якщо агресор на мир не йде. Через капітуляцію. Я не розумію, що розуміється під капітуляцію. Якщо ми завтра не візьмемо Москву і не встановимо український прапор над Кремлем, це також можна сприймати як капітуляцію. Будь-який інший мир, окрім повалення режиму Путіна і в якості компенсації окупації Губані, наприклад, українські націоналісти радикальні будуть вважати капітуляцією. А мир без повернення Криму можливий? Наш мир настане тільки тоді, коли ми можемо... Запам'ятайте всі, радикальна партія України. Устами до депутатів обіцяє українцям війну на десятки років вперед. Мир з Росією, пані Оксана, ви зараз завершили. Я представляю позицію Оксани Корчинської. У вас там у вас не дуже короткий.
пропонує Крим здати, ці пропонують воювати, і це одна партія. Мир з Росією без повернення Криму, можливий? Я член фракції. Добре, Артеменко теж член партії. Але я не була жодною секунди більш того. Мир з Росією без повернення Криму, можливий? Я в більшості ситуації голосую так, як я вважаю чесно перед країною. А мої більшість голосувань не відповідають голосуванням фракції. Тому я представляю позицію народного депутата Корчинського. Вибачте, значить, це ваша особиста позиція. Тоді, треба відразу було казати, що немає нічого спільного. Не пролунала відповідь все-таки. Да. Мир з Росією. Без повернення сьогодні Криму. Сьогодні у нас немає стану війни. Врегулювання відносин повноцінно з Росією без повернення Криму є неможливим. Це абсолютно зрозуміло. Але певна деескалація, яку потрібно починати з регулювання на Донбасі, вона є важливою, досяжною і такою, якою дійсно прагнуть більшість українців. Дякую. А не ще єдина професія, яка тут залишиться, це професія солдата, то нещасно дякую це країна. Дякую за ваші коментарі, це була програма «Про головне». Оце якраз те, що займається російське телебачення. Воно програмує завтра нас на поразку, а буде перемога. От 20:20, все добре. До побачення.